Мої вітання! Ви дивитесь «Подільську панораму». У студії для вас працюють Анна Герман та Ольга Рибак. Про те, чим запам'яталась середа, 23 березня, дивіться далі. Казав пан, кожух дам. Профтехосвіта Хмельниччини досі без фінансування. Хмельницька міська рада проти приватного підприємства. В обласному центрі відбулося чергове судове засідання щодо забудови на березі Південного Бугу. Новини з спорту. Хмельницькі каратисти готуються до чемпіонату України. Думали-мудрували, а люди досі без грошей. Йдеться про професійно-технічну освіту. Від початку року 16 з 28 профтехзакладів Хмельниччини держава зобов'язала фінансувати з обласної скарбниці. А ті, які розташовані в обласному центрі та містах обласного значення, мають отримуватися за рахунок міських бюджетів. І це при тому, що всі ці ліцеї досі перебувають у державній, а не комунальній власності. Якщо у Хмельницькому вже передбачили кошти на отримання тутешніх професійно-технічних закладів до кінця навчального року, то в інших містах краю фінансування немає. У відчаї працівники ліцеїв вже встигли оббити чимало порогів і навіть страйкували у столиці. А деякі ще й звернулися до служби посередництва і перемирення. Зареєстровано 3 колективних трудових спора. Це все пов'язано з професійними ліцеями, зокрема, це в Славуті, в Старокостянтинові, в Кам'янці-Подільському, питання по професійних ліцеях щодо невиплати заборгованої заробітної плати. Сьогодні ми бачимо, що деякі питання зрушилися з місця. Ми знаємо, що по Кам'янці-Подільському виплачена заборгована заробітна плата за один з місяців, які поставили за вимогу наймані працівники. А от Славутський міський голова Василь Сидор наполягає на тому, що фінансувати державний заклад з місцевого бюджету передусім юридично неправильно. До слова, аби забезпечити виплату стипендій, зарплатні, оплатити харчування та комунальні послуги, у Славутському профліцеї необхідно в рік близько 4,5 мільйонів гривень. В статті 27, про яку люблять говорити, передбачено, що Кабінету міністрів передати об'єкти в комунальну власність. Це ніде не передане. Перепихнути, передати на фінансування міст обласного значення державні об'єкти – то є ненормально, то є злочин. Варто зазначити, що вже з початку лютого на підпис президента очікують нові законодавчі зміни щодо фінансування профтехосвіти. На них нині й усі сподівання. Прийняли 4 лютого закон, де передбачили відповідно виділення додатково 1,9 мільярда коштів на фінансування і передбачили, що фінансування йде з державного бюджету, субсидії передають обласним бюджетам і обласні бюджети фінансують. Це правильно? Правильно. 15 днів по закону, по Конституції президент повинен був наложити вето або підписати. Він не наложив вето, 45 днів тримав, потім 45 днів вернув Верховну Раду. Це не злочин? Поки вищі владні мужі думають, у Славуті таки вирішують взяти відповідальність на себе тимчасово. Ми підготовили рішення сесії міської ради і ми взяли на перший етап фінансування, тому що люди куди не стукаються, їх ніхто не чує. Поступати так ми не можемо. Тому ми прийняли програму, ми підготовили договір позики, ми цей етап 3 місяці. Я думаю, що найближчим часом це питання буде врегульовано навіть як на рівні держави, так і на рівні області, окремих міст. І я думаю, що це питання в зв'язку з прийняттям закону України про державний бюджет, воно буде врегульовано і доопрацьовано. Світлана Золота, Юрій Чорний для інформаційного випуску. 216 мільйонів гривень. Саме стільки коштів отримують від Кабміну 22 об'єднані територіальні громади Хмельниччини. Вони виділені у рамках державної програми підтримки розвитку громад. В основному ці кошти будуть спрямовані на розвиток інфраструктури. Та на які конкретно потреби їх витратять, будуть вирішувати вже на місцях. За безпосередньої участі жителів об'єднаних громад. Кожна з них намагається знайти то своє рішення тих проблем, які виникають в громаді. Хтось передає субвенцію районному бюджету, хтось, як, наприклад, Китайгород, намагається розглядати питання відновлення туристичного кластера, тому що вони на берегу нашої відомої річки. Да? Хтось якимось чином намагається вирішувати питання з комплектуванням освіти, з наданням, створенням однієї опорної школи, де покращить якість освіти. В якихось громадах ми побачимо швидкі перемоги вже через місяць-два-три. В якихось ми побачимо їх через півроку. І я закликаю зараз, маючи можливість, усіх жителів
об'єднаних громад, які зараз мене дивляться, долучайтеся до питання вирішення своїх проблем. Тому що на сьогоднішній день ви можете і маєте, маєте можливість вирішувати ці проблеми на своєму місцевому рівні. В обласному центрі відбулося чергове судове засідання щодо забудови на березі Південного Бугу. Нагадаю, Хмельницька міська рада звернулася із позовом щодо, на їхню думку, незаконного зведення бази відпочинку. Варто зазначити, до справи долучилась третя особа – представник Державної архітектурно-будівельної інспекції України в області Олександр Домарецький. Він заявив, що представники ДАБІ тричі намагалися провести перевірку будівництва на вулиці Нижній Береговій 2/4Б. Проте інспекторів жодного разу не допустили на об'єкт. Історія із будівництвом бази відпочинку розпочалася у 2012 році. Тоді міська рада надала підприємству в оренду земельну ділянку на прибережній смузі Південного Бугу. За словами адвоката ультрасервісу Валентина Лучковського, усі документи були оформлені відповідно до чинного законодавства. Отож, будівництво бази відпочинку є законним. В нас наявні абсолютно всі дозвільні документи. Розумієте? Ми почали будувати лише при наявності всіх дозвільних документів. Вони на сьогоднішній день чинні. Земельна ділянка виділялася під незавершене будівництво. Твердження міської ради про те, що от ви купили незавершене будівництво, а добудовувати не мали права, при цьому видавала всі документи для закінчення будівництва, ну, це є абсурдом. Купити що, і дивитися на нього. Цілком логічно, що воно має завершуватись. Ми доводимо для того, щоб там якраз не було того сміття, а щоб було нормально, культурно і гарно. І це ж не то, що там буде закрито. Це буде відкрита база, відкрита для всіх, куди будуть приїжджати, відпочивати. Да, хто хоче відпочивати біля пляжу, відпочиває. Хто захоче собі в базі, ну, відповідно, це буде плата, заплатив собі за номер. І це ж цілком нормально. Нагадаю, міська влада відмовилась від продовження оренди земельної ділянки із приватним підприємством «Ультрасервіс» та має намір через суд зобов'язати забудовника за власний кошт знести будівельний об'єкт. Суд триває. Наступне засідання відбудеться 19 квітня. Помер на зупинці. Вранці 23 березня у Хмельницькому перехожі побачили на автобусній зупинці за Годзерно непритомного чоловіка. Містяни одразу викликали патрульну поліцію та медиків служби 103, які згодом і констатували смерть. Померлий виявився 70-річним хмельничанином. Попередня причина смерті – серцевий напад. У Хмельницькому побільшало випадків крадіжок з автівок. Протягом двох минулих місяців в обласному центрі скоїли майже 70 таких правопорушень. У місцевому відділі поліції розповідають, найчастіше оббирають саме вітчизняні авто у темну пору доби, в неосвітлених дворах будинків. Зазвичай на недорогих легковиках господарі не встановлюють сигналізації. Тому такий транспорт і стає легкою здобиччю для злодіїв. До прикладу, днями патрульні поліцейські звернули увагу на двох чоловіків, котрі вибігли з двору. Цих юнаків оперативно зупинили та побачили. Вони щойно здійснили крадіжку з легковика. З салону поцупили аксесуари для авто, пакунки з кавою та корм для тварин. Нагадаю, ви дивитесь «Подільську панораму» у другій частині інформаційного випуску про таке. Замість органів юстиції – бюро правової допомоги. Подоляни зможуть безкоштовно отримувати необхідну юридичну консультацію. Битва вузів. На телеканалі «Поділля-Центр» стартує новий телевізійний проект. Новини спорту. Хмельницькі каратисти готуються до чемпіонату України. Замість управлінь юстиції з липня на Хмельниччині запрацюють 17 бюро, де надаватимуть безоплатну правову допомогу. Основне завдання такої реформи Мін'юсту – максимально спростити доступ громадян до кваліфікованих послуг юристів. Нині в області вже діє 4 таких бюро вторинної правової допомоги. І їхня робота довела свою ефективність. Мін'юст, відчуваючи цю проблему, гостру проблему, ще в 2015 році запустив великий проект, а саме відкрити 100 центрів надання безкоштовної вторинної правової допомоги у нас в країні. Зокрема, 4 таких центри також відкрито у нас в області, в місті Хмельницькому, Старокостянтинові, місті Шепетівці і місті Кам'янець-Подільському. Ці центри сьогодні діють, є працюючими, і люди потребують правової допомоги. Це і пенсіонери, це і атошники, це і люди просто, які мають дохід нижче того мінімуму, з якого надається безкоштовна правова допомога.
До 20 травня триватиме реєстрація на участь у додатковій сесії ЗНО. Однак відбуватиметься вона спеціально для учасників АТО. А ще для абітурієнтів, які живуть на тимчасово окупованій території, де органи влади не в змозі здійснювати свої повноваження. Аби зареєструватися, слід чітко визначитися із предметами та вишами, а також подати необхідні документи. В електронному вигляді на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, в паперовому – на адресу Вінницького регіонального центру. Якщо це учасники антитерористичної операції, повинна бути ксерокопія першої сторінки паспорта, два фото розміром 3х4, це повинна бути ксерокопія атестата про середню освіту, повинна бути довідка про те, що він знаходиться зараз на службі і проходить, є учасником антитерористичної операції, або посвідчення учасника. Якщо це дитина, яка проживає на тимчасово окупованій території, довідка про те, що вона закінчує навчальний заклад, якщо вже є атестат, то це повинна бути ксерокопія атестата, ксерокопія паспорта першої сторінки паспорта, два фото розміром 3х4, і крім першої сторінки паспорта, ще сторінка паспорта, де вказано місце прописки. Якщо ж раптом сталося так, що дитина на даний час ще не має паспорта, тоді ксерокопія паспорта з пропискою одного із батьків. Уперше українські вузи зійдуться у справжній інтелектуальній битві. І відбудеться це у Хмельницькому. На телеканалі «Поділля Центр» вже цієї суботи стартують зйомки гумористичного телевізійного фестивалю «Битва вузів». Кожний охочий не лише зможе це побачити в нашому ефірі, але й безпосередньо стати глядачем студії. Детальніше – просто зараз. Нині у великій концертній залі телекомпанії «Поділля Центр» тривають останні приготування до зйомок інтелектуальної гри «Битва вузів». У рамках проєкту відбудеться ще й видовищний гумористичний фестиваль «КВ-Кактус». Його формат абсолютно новий не лише для Хмельниччини, а й для усієї України, запевняє Володимир Гула, організатор фестивалю. Чому саме «КВ-Кактус» хочеться розповісти? Тому що ми голками наших жартів намагаємося вказувати на проблеми сьогодення. Також ми хочемо трішечки припудрити, очистити сучасний КВН від пошлості і виховувати наше майбутнє у правильному руслі, як здорове, гарне майбутнє, гарну націю. У яскравому гумористичному шоу участь візьмуть студенти з усіх куточків країни. Команда Академії прикордонних військ «Погранці», команда Хмельницького національного університету, команда Хмельницького університету управління та права, наш партнер Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка привозить 5 команд і одну ще по дорозі в Дунаєвцях підхоплює і привозить до нас. Команда Ужгорода, Бердичева, Ковеля, 2 команди з Києва заявились, близько 15 команд молодих, не зовсім відомих широкому загалу, але ви побачите, що разом з вами з цих молодих команд ми зробимо перспективні, гарні команди і отримаємо задоволення під час зйомок. Втім, фестиваль буде не лише розважальним. Організатори переконані, під час його проведення вузи-учасники зможуть привабити до себе й абітурієнтів. І ми даємо можливість навчальним закладам для профорієнтаційної роботи. Тобто КВ-Кактус – це битва вузів за абітурієнта. В нас з 12-ї години 26 березня буде виставка профорієнтаційних стендів, де кожен навчальний заклад України, не тільки Хмельниччини, зможе себе представити, показати і якимось чином залучити до себе майбутніх студентів. Фестиваль «КВ-Кактус» та зйомки першої телевізійної гри «Битва вузів» відбудуться 26 березня о 18:18 в актовій залі нашої телерадіокомпанії. Організатори запевняють, буде оригінально, видовищно та весело. Усіх охочих запрошуємо до глядацької зали. До 331-ї річниці з дня народження відомого німецького композитора Йогана Себастьяна Баха обласна філармонія запрошує подолян на нову програму, в якій прозвучать нові інструментальні та вокально-інструментальні твори. Будуть виконані сонати для флейти, скрипки та органу. Концерт, який відбудеться 24 березня в приміщенні філармонії, присвячений 331-й річниці з дня народження видатного композитора Йогана Себастьяна Баха. Цей концерт буде особливим, в якому звучать твори Баха, які проходили у нашій філармонії. Завжди
проходить під супровід органу, тому що він був видатним органістом, і маса, лева частка його творчості присвячена саме цьому інструменту. У нас проходили концерти, в якому брали участь орган та вокалісти. Цей концерт, в ньому будуть брати участь також інструменталісти. Будуть дуже цікаві твори, які вперше прозвучать тут. Концерт відбудеться 24 березня о 18:30 в приміщенні Хмельницької обласної філармонії. Близько сотні подолян змагалися на першості хмельницького традиційного каратедо. Участь у турнірі взяли спортсмени віком від 5 до 15 років. Для багатьох ці змагання були першими. Переможців обирали в 5 вікових групах і в 15 номінаціях. Більше про спортивний захід в обласному центрі дивіться далі. Для більш досвідчених це був черговий етап тренування і підготовка до чемпіонату України. А для найменших, бо ми проводимо також номінації і для новачків, ті, хто займається перший рік, це був перший досвід, перша спроба відчути себе на арені, відчути велику увагу до себе і проявити свою майстерність. Головним завданням на змаганнях було відібрати спортсменів для участі у чемпіонаті України. Деякі з учасників першості вже мали такий досвід. Багато наших дітей і виступали вже і діючі, і призери, і переможці чемпіонатів України, навіть міжнародних змагань. Відповідно, вони показали найкращі результати. Але й деякі дітки вперше продемонстрували можливість і здатність представити наше місто і область на чемпіонаті України. Остаточний склад команди ще невідомий, відбір триває. По ідеях змагань ми зараз проводимо навчально-тренувальний збір, користуючись і часом канікул. Ось і вже по закінченню того збору збірна команда буде остаточно складена. Чемпіонат України запланований на кінець квітня, а у травні двоє хмельничан – Володимир Пуча та Віталій Петельчук – візьмуть участь у Кубку Європи з традиційного каратедо. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Такою була інформаційна картина середи 23 березня. А ми завершуємо Подільську панораму. На все добре!